Доброго вам здоров'я, шановні подоляни! Ми раді вас вітати у нашій медичній передачі «Здорові будемо». Сьогодні ми бачимо, що погода нас не сильно радує, і різкі перепади температури впливають на організм людини по-різному. І при цьому страждають не тільки наші органи, але й в основному шкіра. Сьогодні нам гарні поради, як доглядати за шкірою у різні сезони року, як захистити себе від певних захворювань, нам надасть гість нашої студії, головний дерматовенеролог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації, професор Олег Каденко. Вітаємо вас. Олеже Анатолійовичу, і все ж таки, які є захворювання шкіри, щоб наші люди орієнтувалися в цьому? Є дуже багато захворювань шкіри, і треба сказати, що переважна більшість людей, які живуть на білому світі, мають ті чи інші більш чи менш значні захворювання шкіри. Найбільш розповсюджені серед них це дерматити, майже з кожною людиною трапляються. В індустріально розвинутих країнах Європи більше 20% населення уражено атопічним дерматитом. Від 3 до 10% в Європі, в нас від 2 до 5 має бути, є хворі на псоріаз. Значна кількість, біля половини населення уражено грибками і так далі, і так далі, і так далі. Кожен є свої проблеми. Одні з них подолати трошки легше, інші дещо складніше, але разом з дерматологом це все можна контролювати. І все ж таки при різких перепадах температури, як реагує наша шкіра? Ну, все ж вам не догода. Ще з цього року різкі перепади температури. Дуже м'яка осінь, зима також, як в Європі. Не бачимо ні холоду, ні снігу також особливо немає. Але наразі у людей різного віку, з різним станом шкіри, виникають різні потреби по догляду за шкірою, різні ризики і таке інше. Поза всякий сумнів, люди з хронічними захворюваннями шкіри мають великий ризик загострення, особливо в осінньо-зимовий період. І такі люди, порадившись з сімейним лікарем або з дерматологом, якщо спостерігається в нього, мають вживати заходів. Зокрема, це може бути і вітамінотерапія в осінньо-зимовий період з загальної терапії, це може бути фототерапія. Зараз у нас є в області такі, такі, що не ушкоджують шкіри, способи отримання такої терапії, вузькополосна терапія тощо. І, безумовно, головною проблемою для більшості буде сухість шкіри, особливо відкритих ділянок, при впливі атмосферних явищ, до яких відноситься не тільки холод, а й вітер, перепади температур, інсоляція, яка також може бути в осінньо-зимовий період достатньо потужною. Зголовчі засоби, вони є побутові, це більшість для здорових людей. Особам з тими чи іншими захворюваннями шкіри, особливо хронічними, програма по подоланню сухості шкіри має бути обговорена з лікуючим лікарем. Вони є різні, діляться на класи, але головне припинити трансдермальну втрачу води зі шкіри, тому що при певних обставинах волога дуже швидко покидає нашу шкіру, і це не дуже добре. А зараз у нашому сюжеті ми подивимося, як різкі перепади температури впливають на нашу шкіру. Дивимося. Коли сальні залози виробляють більшу кількість підшкірного жиру, протоки забиваються і нас обсипає прищами. Медики радять усувати перш за все причину цієї катастрофи на обличчі. Тож ретельно проаналізуйте вміст свого меню. Надмірне саловиділення провокують жирні, м'ясні та молочні продукти, солодощі, копчені страви, консервація, майонез, торти і тістечка, шоколад, чіпси. Жири тваринного походження частково замініть рослинними оліями холодного віджиму. Горіхи, арахіс, мигдаль, фісташки – дуже корисні для організму, але переїдання ними також може спричинити появу прищів. Не варто зловживати кавою, солодкими, газованими напоями. Краще замінити їх на свіжо вичавлені соки.
Поповніть раціон овочами та фруктами. Ця їжа не тільки смачна, а й корисна, бо містить вельми необхідні людині мікроелементи, які роблять шкіру здоровою і сяючою. Вугрі зазвичай з'являються, коли бракує вітаміну А та вітамінів групи Б. Можна за порадою лікаря купити в аптеці вітамінний комплекс або ж поповнити їх запаси із їжі. Багаті на них пивні дріжджі, горіхи, печінка, яйця, висівки, морква, абрикоси, курага. А взагалі найголовніше правило у запобіганні цієї та інших хвороб – за найперших проявів недуги негайно звертатися до спеціаліста. Тут є два варіанти. Перший, якщо ми говоримо про просто деякі іноді такі прищики, які у кожної жінки, там, приміром, там, перед менструацією можуть з'явитися, і так раз на місяць вони трішки турбують, там один-два час приходить, все гаразд, все нормально. Це одна справа. Але коли є проблема з обличчям, коли є вугревий висип, так звана вугрева хвороба, коли це щомісяця турбує постійно, і дівчина або хлопець, да, має висипку не тільки на обличчі, але й на шкірі груди, на шкірі спини, і це все постійно наростає, і місцева терапія, місцеві там якісь мазі чи якісь розчини, вони не допомагають, то, звичайно, тоді потрібно звернутися до лікаря, щоб лікар призначив правильне, адекватне лікування системними препаратами. У нас наразі є препарати в арсеналі дерматологічному для того, аби змінити структуру сальної залози, для того, аби, тому що у всіх таких запальних висипань, в першу чергу, сальна залоза дуже велику роль грає, особливо в вугревій хворобі, тому що вона продукує надмірну кількість шкірного сала, вона розширюється, да, і от ми все бачимо в вигляді запальних елементів. Тому в арсеналі лікаря зараз є такі препарати, які здатні допомогти людям для того, аби вони були красиві, впевнені і не боялися абсолютно вийти на вулицю ні влітку, ні весною, ні зимою. І все ж таки вугрева хвороба, як ми сьогодні вже говоримо, чому вона уражає саме підлітків? Які причини? Не можу з вами погодитись. Вугрева хвороба може вражати людей в будь-якому віці. Є така назва – акне тарда, пізня акне. Безумовно, в кожному віці, і залежно від статі і віку, є свої причини і механізми розвитку цієї хвороби. Не норма нашої передачі. Я би хотів сказати, що от ті сюжети, що ми бачили зараз на екрані, от ті випадки дуже легко піддаються лікуванню всі. І коли я бачу підлітків, молодих хлопців, дівчат з вугревою висипкою, ну, це прояв низької культури, тому що я як дерматолог не бачу жодних проблем вирішити ці питання або малими засобами, або великими. Як правильно доцент Амфілова сказала, що в нас є різні рівні лікування і також є системні препарати, якими ми можемо радикально змінити ситуацію щодо саловиділення у цієї людини на дуже довгий період, а може і назавжди. Є інші способи, механізми. Зараз це добре розвинута фармакоскладова цього питання. Чи сюди добре лікують? Ну, на жаль, в нас дуже багато людей, які не є фахівцями в цій справі, займаються цим. Щодо підготовки фахівців, то ми тільки сьогодні проводили переговори ближчим часом щодо лікування вугрового висипу. Ми проведемо семінар для наших лікарів-дерматологів з міста і області. Я маю надію, що подоляни подбають за свою красу і звернуться до фахівців. Ну, я як головний фахівець також консультую із виїздом в райони і раз в тиждень в місті Хмельницькому. Тут, будь ласка. А скажіть, будь ласка, а це лікування дуже тривале і дороговартісне? Ні. Якщо це банально вугревий висип, то здається досягнути в половині випадків місцевим лікуванням. Воно і не високовартісним і вимагає лише соціальної адаптації, тобто певного рівня культури, виконання програми
лікар і так далі. Коли захворювання пов'язане з станом внутрішніх органів систем, то, безумовно, корекція цих внутрішніх органів систем, модулювання якихось втрачених морбідних фонів в організмі людини, воно може потребувати значних коштів, але це не десятки тисяч. Але при будь-якому випадку треба звертатися до лікаря, який... Ні, не в будь-якому, тільки коли, тоді, коли хочеш вилікуватись. Коли подобається ходити в прищах, то можна куди хочеш звертатись, чим хочеш лікуватись. А що краще таке є? Існує меню для гарної шкіри? Безумовно. Особливо для дівчат і молодиць, можу впевнено зауважити, що саме білково-вітамінний тип харчування є запорукою гарної шкіри. Натомість зловживання вуглеводами, саме там, борошно, цукор, солодощі, от картопля і таке інше, воно завжди буде стимулювати певні процеси в організмі шкіри. Не є, дієта не є радикальною при цьому, але для гарної шкіри не тільки при акне, в багатьох інших випадках я би радив білково-вітамінний тип харчування. І ваші поради нашим телеглядачам, як зберегти надовго красу і молоді шкіри? Помірність у всьому, вирішення проблем, які виникають з фахівцями, і достатня адаптованість для того, щоб давати раду разом з фахівцем своїм проблемам, які обов'язково в кожній людині протягом життя з шкірою виникають і не раз. А скажіть, будь ласка, яка ситуація в районах? Також і такі фахівці, куди люди можуть звернутися? Ну, у нас ще реформа не перемогла нашу медицину і нас з вами, тому в кожному районі, крім Чемеровецького, де питання вирішується, є дерматолог, до якого можна звернутись. Навчання ми з дерматологами проводимо, і є провідний заклад, обласний шкірно-венерологічний диспансер, якому ми також надаємо допомогу. Є дуже велика кількість зараз, і навіть я вже в багатьох місцях не знаю, хто там працює, чи я там дерматолог, є маса приватних структур. Тому треба бути пильними і впевненими, що фахівець має ліцензію, має відповідну підготовку. І саме головне – не займатися самолікуванням і звертатися до фахівця, який допоможе у вирішенні цієї проблеми. Ми вам дякуємо за увагу, на все добре, будьте здорові!